Презентація мисливських ременів на рушницю для мисливців, для поціновувачів мисливської справи, для колекціонерів мисливської амуніції. Тут на цьому відео можна побачити два ремені. Один – це ремінь за артикулом 5046 на рушницю. Прямий брезентовий. Брезентового оливкового кольору. На антапках є також на цьому ремені заклепки шириною 4 см. Цей ремінь на рушницю прямий брезентовий довжиною 110 см. Є класичним, надійним, простим ременем для мисливців. Він міцний, стресостійкий щодо умовного навколишнього середовища та розрахований на довгу експлуатацію. Цей ремінь можна використати також як лямку, ручку для перенесення мисливського чохла, в якому можна переносити після завершення полювання мисливську рушницю. Він так само легко кріпиться, як з мисливської рушниці, на рушницю, так само легко кріпиться і на мисливський чохол для полювання. Другий ремінь – це також ремінь на рушницю, на класичних застібках. З тильної сторони має заклепки. Ремінь на рушницю прямий, камуфляж чорного кольору, довжиною 110 см. Прошитий, але синтетичний. Тільки на випусках, звичайно, що йдуть шкіряні фіксатори. Які кріпляться на рушницю. Або так само можна використати як ремінь, який після полювання знімається і кріпиться на чохол мисливський для перенесення той самої рушниці. Так само його можна використати як і цей ремінь, так і цей ремінь для спортивних сумок, рюкзаків і схожих видів сумок. Спортивного значення. Легко знімаються, легко кріпляться. Надійні. Ремені на рушницю для мисливців. Український виробник. Фірма Волмас. Якість.